На велосипеді зі швидкістю 134 км на годину. Виявляється, таке можливо. Голландець встановив рекорд. Давайте поглянемо. Голландський велосипедист побив світовий рекорд, розігнавшись на лежачому велосипеді до швидкості 133,78 км на годину. Цю швидкість 26-річному Себастьяну Боуеру вдалося зберігати на ділянці в 200 метрів. Щоб розігнатися, знадобилося 8 кілометрів. Я видавив 200 ватт на півдорозі, потім довів до 350, 400 і набрав швидкість десь в 110 кілометрів. Приблизно кілометра 3 мені здавалося, що їду ще на 20 кілометрів швидше. Швидкість голландця склала на 0,6 кілометра на годину більше, ніж попередній рекорд, встановлений у 2009 році канадцем в цьому ж місці. Захід проходить в пустелі американського штату Невада. Лежачий велосипед називається «Лігерат». Той, на якому їхав Боуер, був захований в оптичний корпус, що дозволило зменшити опір повітря в 10 разів в порівнянні зі звичайним велосипедом. Цей гоночний апарат був спеціально сконструйований фахівцями Дельтського технічного університету і Амстердамського незалежного університету.